Щодня до Закарпаття приїжджають вимушені переселенці з гарячих точок. Нерідко людям доводиться відновлювати втрачені чи пошкоджені документи. Наразі ми працюємо не в повному обсязі, тільки для громадян України, для здачі паспортів громадянина України та громадянина України для виїзду за кордон. Ми приймаємо всіх бажаючих людей з документами, допомагаємо у відновленні паспортів громадянина України, які були пошкоджені, втрачені внаслідок переїзду із тимчасово окупованих територій. Тобто ми працюємо для громадян України в повному обсязі. Мукачівський районний відділ Державної міграційної служби України в Закарпатській області працює у звичному режимі. Якщо в нас були якісь мілкі перебої в системі, це були тимчасові незручності для громадян, але ми працюємо буквально добу, півтора доби, якщо не працювала система, вона відновлювалася і робота відновлювалася відразу. Тобто у нас зараз поновлено графік нашої роботи, крім неділі і понеділка, які у нас є вихідні дні, ми працюємо згідно графіку, який був у довійськовому часі. Він виставлений на сайті Державної міграційної служби. Всі підрозділи Закарпатської області у нас працюють. Мукачівський район теж працює на всі 100, всі працівники на місці. Так що можемо заспокоїти наших громадян України. Звертайтеся, всім допоможемо, як зможемо. Скористатися послугами паспортного столу може кожен громадянин України.